Всім доброго дня, з вами канал The Grand TV, я Олександр. І будемо перевіряти, продовжувати нашу серію «Найсильніший трактор», так скажемо, так я нещодавно ну, придумав назву. У нас уже там і ЮМЗ, і Т-25 були. А тепер візьмемо сильнішого трактора ВТ-75 «Казахстан». Тут колоди ті ж самі, що й ЮМЗ ледь тягнув, а де-не-де взагалі не тягнув. Будемо пробувати, як потягне їх у сінічний трактор. Не знаю, як ця модифікація зроблена. Зараз ми все перевіримо. Да, поки цей трактор заведеться. Довго заводиться. І тут перша проблемка. Немає валу відбору потужності. Тягнути ми зможемо? Ні, воно хоч валу відбору потужності немає, але трактор працює. Ні, ну він тягне нормально. Цього трактора, ну як може ви знаєте, двигун не самий крепкий, що здається 75 коників. Єдине, що його рятує, те, що він усинічний. На двигунньому тяжко. Але, як бачите, все норм. Можна додати ще. Так. Спиляю я тут це деревце. Не буду запалюватися його на колодки різати прям тако ціляком. Ось таким довгим. А ні, це вже занадто. Все-таки хоч на дві частини переріжу. Так. Щоб трактором не мучитися, зараз візьму тако, перевірю. Хоп. Одна є. І друга. Тягнути. Так, що у нас тут вийде? Ну зато усиниці не пробуксовують. А трактор тягне. Саме головне, помалу, але тягне. Двигуну тяжко. Двигуна саме не вистачає. Ну що ж, було таке коротеньке відео. Дякую вам за перегляд. Слідкуйте за моїм каналом. Мотор так дергається, прикольно. Підписуйтесь, звісно. І всього вам доброго, і до побачення.